Вітаю, друзі! Чи не здається вам, що метафоричне релігійне пекло вже існує? І існує воно навколо нас, прямо зараз на землі. А якщо я вам скажу, що навіть більше того, взагалі пекло – це і є ми, людство. Скажете, що це занадто пафосно і неправда? А ось тут я з вами можу посперечатися. І не лише я. З вами Андрій Урс. І сьогодні я пропоную вам перевірити особисто, чи вірне твердження, що пекло – це ми. А точніше, зануритися в огляд гри Hell is Us. Отже, що ж це за монстр такий цей Hell is Us? Гра вийшла 4 вересня 2025 року. Але в силу деяких об'єктивних і не дуже факторів вона трішки загубилася за грою Chronos The New Dawn. І як на мене, дуже дарма. Тому що цей проєкт від розробника Rogue Factor точно є однією з найкращих ігор року. Хоча й не зможе претендувати на перемогу у цьому званні через ряд складнощів та неоднозначних геймплейних рішень. Отже, поїхали до гри. Спочатку коротко про сюжет. Ви граєте за Ремі, хлопця, який був народжений у країні Гадея. Ще хлопчиком мати його відправила за межі країни і сказала ніколи не повертатися назад. Але минули роки, і тепер Ремі хоче знайти своїх батьків та дізнатися більше про свою батьківщину та походження. Таємно перетнувши кордон, ви починаєте свою пригоду у країні, що охоплена громадянською війною. І це буде не найбільша ваша проблема, тому що люди своєю жорстокістю накликали на себе ще одне лихо – Калеміті. І тепер світ наповнюють створіння, які уособлюють собою людські емоції та всю їхню жорстокість. Але то вже ви маєте побачити самі. Не буду більше розповідати про сюжет, тому що у Hell is Us сюжет – це саме те, що ви маєте відкрити та дослідити самостійно. Інакше будуть вже зовсім не ті враження. Набагато більше уваги ми приділимо геймплею та атмосфері гри. І почнемо з світу. Особливість пекло це ми у тому, що тут немає ані карти, ані маркерів, ані стрілочок з напрямком. От взагалі немає в жодному вигляді. Усе, на що ви можете орієнтуватися, це розмови з місцевими мешканцями, записки, що ви будете постійно знаходити в світі, та ваш вірний компас. Загалом це і плюс, і мінус гри одночасно, тому що в плані дослідження це лютий хардкор та олдскул. Мені особисто це сподобалося, тому що я згадав такі ігри як Готика, де хоч і була мапа, але отримували ви її не одразу і потрібно було самостійно шукати шлях, куди і як вам дійти. Так і тут. Вам можуть казати напрямок, можуть казати приблизні орієнтири маршруту, але знайти шлях ви повинні самостійно. Тому, якщо ви маєте проблеми з орієнтацією на місцевості, грати може бути досить складно. Особливо, якщо врахувати, що локації великі та заплутані і не завжди ви зможете одразу знайти потрібний вам шлях. Іноді доведеться довго блукати манівцями. Сам світ навколо дуже атмосферний, наповнений купою загадок, таємниць та інформацією про історію країни. Якщо ви хочете пограти в пекло це ми, готуйтесь, що потрібно буде дуже багато читати і розгадувати різного штибу головоломки. Знову ж таки, задумка гри в тому, що жодних підказок вона вам не даватиме. Уся потрібна інформація буде у записках, книгах, табличках на стінах тощо. І все це варто читати. В цей момент особливо відчутна проблема відсутності української локалізації, тому що навіть з моїм середнім рівнем англійської іноді доводилося по декілька разів перечитувати записи, щоб зрозуміти, що саме потрібно зробити в даній ситуації. Звісно, тут є локалізація агресора, але самі розумієте, я не можу і не хочу радити вам грати нею. Краще англійською, якщо ваш рівень це дозволяє, або ж дочекатися українського перекладу. Стосовно атмосфери, тут зупинюсь трохи детальніше. Події навколо розгортаються у сучасності, охопленій війною. Але всюди у світі ви будете знаходити як сучасні записки, нотатки, аудіозаписи тощо, так і старовинні сувої, книги, таблички, дослідження, які будуть вам розкривати історію Гадеї. І ось ця реальність навколо вас та історичні події, про які ви будете дізнаватись, постійно будуть створювати ефект змішування. До кінця гри ви зрозумієте, наскільки тісно переплетені минуле та теперішнє у грі. І все, що відбувається зараз, це не просто наслідки, це продовження подій минулого. І навіть громадянська війна – це не щось, що почалося нещодавно.
Ці події отримали свій початок ще більше 1000 років тому. І до кінця гри в мене взагалі було питання: а чи зупинялася війна та людська жорстокість у Гадеї хоч на мить? Чи все своє існування вона завжди жила у цьому стані? Ось це переплетіння подій і те, що ви бачитимете навколо, створює дуже потужну та похмуру атмосферу. Як каже один з персонажів гри, куди не кинь камінь у Гадеї, ти влучиш або в труп, або в цвинтар, або в братську могилу. І це дійсно так. Ви постійно будете стикатися зі смертю та жорстокістю. І якщо на початку гри ви будете думати, що це лише одна з сторін така жорстока, то почекайте наступних подій і зрозумієте, що це зовсім не так. Жорстокість у Гадеї повсюди, незалежно від того, чию сторону займає персонаж. Усе це разом створює настільки гнітючу, похмуру та важку атмосферу, що грати стає дуже важко. Так, сюжет, атмосфера, події навколо – це надзвичайно цікаво і хочеться дізнатися більше про все. Але, чесно кажучи, іноді я просто хотів вимкнути гру і більше ніколи до неї не повертатися. Настільки майстерно тут відтворена ця атмосфера. Тому одразу вас попереджаю, якщо ви дуже вразлива особистість, добре подумайте перед тим, як почати грати в Hell is Us. Більшість часу у грі ви будете проводити навіть не за сюжетом. Якщо розібратися, сюжет він досить невеликий по часу. Але щоб розплутати весь цей клубок, вам потрібно буде досліджувати світ, знаходити записи та підказки, розгадувати головоломки та, звісно, вбивати монстрів. Тому, крім дослідження, основні два геймплейних моменти – це бої та розгадка головоломок. Загадки будуть досить різні, але загалом досить класичні. Вам потрібно буде знайти підказки та щось зробити. Повернути фігури у правильному напрямку, натиснути на правильні панелі на підлозі, розгадати код до комп'ютера чи сейфа тощо. Більшість загадок не дуже складні, якщо уважно читати записи, які ви знаходите. Там є усі потрібні підказки, але в більшості випадків вони подаються не напряму, а в завуальованій формі. І в цьому аспекті пекло Цими нагадує класичну адвенчуру, в якій потрібно постійно напружувати мозок. Інший, дуже важливий аспект гри – це бойова система. Від гри з такою похмурою атмосферою, чесно кажучи, я очікував більш складних боїв. І якщо хтось каже, що пекло Цими – це Souls-like гра, не вірте йому. Тут від Souls-like лише чекпоінти, де ви зберігаєте гру. Самі ж бої хоч і намагаються робити вигляд, що вони далекі нащадки соулсів, по факту це не так. Суперниками у вашій грі буде 5 типів створінь. В кожного з них свої здібності, але нічого надзвичайного. Усі монстри також поділяються на 3 рівні. Від рівня залежить здоров'я монстра, його шкода гравцю та додаються деякі нові здібності. І окрім цього, кожен з типів створінь може мати всередині якусь людську емоцію. Лють, жах, екстаз та жаль. І цю емоцію вони випускають як додаткового супротивника з власними здібностями. Ці емоції в залежності від рівня носія також можуть бути 3 рівнів, а найсильніші противники здатні викликати навіть 3 різних емоції собі на допомогу. Ну і є ще один цікавий тип супротивника, про якого ви дізнаєтеся в 3-му акті гри, якщо дійдете до нього. Поки що 84% гравців так і не подужали цю межу. Можливо, ви будете більш успішними? Бити все це лишенько ви будете за допомогою лімбічної зброї ближнього бою та дрона. Попри те, що видів зброї не так багато, 2 види мечів, сокири та списи, є дуже багато варіантів її кастомізації. На кожну зброю можна прилаштувати емоцію, як у супротивника – лють, жах, екстаз та жаль, кожна з яких даватиме свій бонус. Пізніше у коваля ви зможете підняти ранг зброї аж до 5-го і захисних реліквій до 4-го. Окрім цього, на кожну зброю ви можете також встановити руни – нейтральні або ж руни з емоцією зброї, кожна з яких даватиме вам активні здібності. Ну і на дрон ви також можете встановити різні модулі, які даватимуть вам до 4 додаткових здібностей. Не зовсім класична схема прокачки, але дуже варіативна. В цілому, варіацій як супротивників, так і прокачки зброї досить багато. Але навіть на середньому рівні складності бої насправді досить прості. Попри те, що тут є витривалість, комбо ударів, ухиляння, парирування і суперники досить сильно по вас битимуть, це не дає якихось складнощів. Ви матимете здібність лікування прямо у бою.
А якщо зробите собі зброю на лють, як робив я, то лікуватися будете прямо під час ударів по супернику. За всю гру я жодного разу не використав парирування. Я навіть не знаю, на якій клавіші воно прив'язане. Усі бої я пройшов на зв'язці списа на лють, рунах на відновлення здоров'я та на здібності дрона відволікати суперника. І цього було достатньо. Можливо, якщо грати на найвищому рівні складності, тоді й можна буде використовувати всю повноту бойової системи. Але на середньому рівні відсотків 90 всіх функцій просто не потрібні. Найбільшу складність в боях мені принесло 4 створіння з 3-го акту наприкінці гри. Ось тут вже дійсно був виклик. Але в усьому іншому бойова система досить легка. Навіть якщо створіння вас вб'ють, ви відновите гру на найближчому чекпоінті без втрати будь-чого. Навіть монстри не відновляться. Ще один нюанс світу та бойової системи – часові петлі. Це аномалії, які утворюються на місцях найбільш жорстоких та емоційних подій. І саме з цих аномалій лізуть створіння у наш світ. У вас буде можливість закривати ці аномалії, щоб припинити навалу монстрів. Для цього потрібно буде знищити всіх хранителів петлі у локації, після чого зайти у аномалію і за допомогою спеціального кристалу та дрона знищити її. Після цього монстри у локації перестають з'являтися знову, і ви можете безпечно по ній бігати. Єдина проблемка у цьому – до самого кінця гри у вас не вистачатиме кристалів, щоб одразу закривати всі петлі. Це досить рідкісний предмет, і доведеться по кілька разів бігати на різні локації після отримання кристалу, щоб закрити всі петлі і побачити всі події, що призвели до їх утворення. Якщо ж ви навіть зачистили всю локацію від монстрів, але не закрили петлю, і пішли на іншу локацію, після повернення всі рядові монстри повернуться і вам потрібно буде їх знищувати заново. З позитивних моментів, стражі часової петлі не відновлюються, якщо ви переходите на іншу локацію. Найбільш прикре для мене те, що найрідкісніше досягнення пекло Цими якраз в тому, що потрібно закрити всі часові петлі та знищити всіх монстрів. Але через нестачу кристалів, постійну біганину по локаціях та заплутану місцевість, на кількох локаціях десь залишилося кілька монстрів. І хоч я закрив всі петлі, але досягнення не отримав. І повертатися в гру, блукати годинами в пошуках одного-двох створінь на карті, щось бажання немає. Стосовно графіки та багів, зауваження відсутні. Графіка плавна, без лагів та просідання FPS. Багів за весь час гри виявлено не було, крім одного застрягання за картиною в приміщенні. Невдало зробив ухиляння і застряг. Все вирішилося перезавантаженням гри. Музика у грі чудово доповнює атмосферу, похмура та напружена. Звукові ефекти навколо постійно триматимуть вас у тонусі. Та й загалом сам стиль зображення цілковито відповідає атмосфері гри. Тут не буде яскравих кольорів, лише темрява, туман, вогонь та кров. З яскравого хіба що емоції, які викликають монстри. Загалом, я можу сказати, що це дуже якісна та потужна гра. Усе – сюжет, атмосфера, події в грі та записи про історію країни – все це заганяє гравця в похмурий та депресивний стан, який повністю передає атмосферу гри. Морально, це дуже важка гра, але з точки зору сюжету та наративу, який вона доносить до гравця, це зроблено дуже майстерно. Чи сподобалась мені гра? Однозначно. Чи хочу я до неї колись повернутися? Абсолютно ні. Це саме та гра, де важливо це все осмислити і перетравити. І лише після цього повертатися до неї знову, якщо буде бажання. І найголовніше, чи раджу я вам грати у Hell is Us? Тут вже все залежить лише від вас. Якщо ви полюбляєте дослідження світу без будь-яких підказок, загадки та головоломки, похмуру атмосферу та жорстокі події у грі, тоді вам однозначно варто грати. Якщо ж будь-який з вищевказаних пунктів викликає у вас негативні емоції, тоді гра вам навряд чи сподобається. Тому обирайте для себе самі. Гра однозначно дуже якісна, атмосферна та має потужний наратив, над яким змушує задуматись. Але в плані геймплею вона має не те що проблеми, скоріше дуже цікаві рішення, які не всім сподобаються. Hell is Us – це не гра для відпочинку, це гра випробування. І якщо ви готові заглянути в пекло всередині себе, сміливо вирушайте. З вами був Андрій Урс. Підписуйтесь на канал,
тисніть вподобайку і пам'ятайте, навіть у найтемнішому світі варто залишатися людьми.